Віншуємо вам тєтославні святки Христа Пана народєння, аби вам дал Бог Пан здрав'я, щастя, Божське пожегнання, а по смерті Крайовство Небеське, аби сте обсягнуть могли, а чосі от Пана Бога жалате. Христос рождається, щиро вітаю всіх слухачів, всіх християнів, які тепер святкують Різдво Ісуса Христа. Бажаю багато Божих благодатей і Його благословення у вашому щоденному житті. Молимося кожного дня за мир в Україні, а також за соціальну справедливість для нашого народу. Молимося постійно про дари Святого Духа для влади нашої країни. Хай Бог щедро всіх благословить.